Лідер Каталонії Карлес Пучдемон звинуватив короля Іспанії Феліпе VI, цитую, в ігноруванні мільйонів каталонців. Напередодні монарх засудив референдум щодо відокремлення регіону від Іспанії, назвавши дії каталонських лідерів безвідповідальними. На тим часом місто Жирона, що в центральній Каталонії, оголосило про розрив відносини з Мадридом. Мер Марта Мадренас підписала документи, згідно з якими місто припиняє відносини з королівським двором Іспанії, делегацією іспанського уряду в Жироні, Національною поліцією та громадянською гвардією. Своє рішення вона пояснила жорстокістю поліції, назвавши недільний референдум днем терору.